облаштовані та працюють понад 430 таких пунктів обігріву. Зокрема, у Києві на випадок надзвичайної ситуації розгорнуть ще понад 100, таке зазначив мер Києва Віталій Кличко. Водночас він закликав не маніпулювати темою місць обігріву і підкреслив, що всі заявлення на сайті столиці пункти працюють. Дефіцит в системі є, але обіцяють найближчим часом повернутися до відключень за графіком. Але економити треба, бо ворог значно пошкодив енергосистему України. А столиця є частиною цієї системи. Щодо теми, якій вже надали політичного забарвлення. Пункти обігріву. Я вже говорив. Але повторюю, в Києві облаштовано понад 430 пунктів обігріву. За період відсутності в місті електроенергії після масової ракетної атаки до них звернуло всього 3700 людей. В основному, щоб зарядити телефони та інші гаджети. В період похолодань пункти виконують свою основну функцію обогрів людей в випадку тимчасового припинення теплопостачання. Адреси всіх пунктів є на карті, що розміщено на офіційному сайті нашого міста. Журналісти можуть перевірити, що всі заявлені пункти працюють. Будь ласка, заходьте, перевіряйте. Це понад 430. Карта постійно оновлюється. Я не хочу особливо в нинішній ситуації вступати в політичні баталії. Це безглуздо. Мені є в місті чим займатися. Та зазначу, що маніпулювати не треба. Оскільки дивним виглядає, коли вчора я їздив, перевіряв пункти, роботу пунктів, зустрічаю народних депутатів від партії влади. Вони в приватній розмові мені говорять, що всі пункти, де вони побували, відкриті і добре працюють. А потім постять якісь незрозумілі фото. Це виглядає, м'яко кажучи, негарно. Як для українців, так і для наших іноземних партнерів. Сьогодні, як ніколи, всі повинні об'єднуватися, працювати спільно. А починаються якісь політичні танці. Ми робимо в Києві все, що можемо для життєзабезпечення столиці, для комфорту його мешканців в складних умовах. І що б не відбувалося, продовжуємо це робити.